Будь ласка. Скажіть, будь ласка. Будь ласка. Ну, реально так, Бог є чи його немає? Знаєте, я вам відповім так. Я людина віруюча. Але для мене Бог – це не релігія і не храм. Це віра. І я її в себе тримаю. Більше того, я до нього звертаюся, і мені каже, що він мені відповідає. Бог, Бог є. Але кожен його знаходиться в тому, що він хоче. Хтось знаходить його кожного дня в молитві, хтось знаходить спілкування. А для кого? Це просто дії, які діються вокруг нас. Але я можу сказати, що те, що ми бачимо зараз, то, що ми спроможні зараз оказати опір такому великої падлючої сили, як Росія, це дійсно Боже чудо. Інакше для мене і не є. Але це базується на людяності, які я бачу. І я можу сказати, що я з гордістю кажу, що вокруг мене дуже багато людей, які справжні герої України. Це люди, які воюють, це люди, які працюють, це люди, які роблять щось, щоб Україна була. Оце чудо. І це героїв.